стратегічних консультацій у місті Дніпро учасники обговорювали два основних питання. Завдання номер один – це те, щоб вибори в жовтні 2020 року відбулися до нових спроможних громад і до нових спроможних великих районів, тобто на новій територіальній основі. І друге – це впорядкувати систему влади, закріпити основні досягнення Конституції. Потрібно провести значні зміни, які розпочато там 6 років тому, і завершити ці зміни, бо якщо ми зараз не завершимо до виборів, то далі ця забава в нас триватиме ще як мінімум 5 років. Це з досвіду усіх інших держав, які проводили схожі реформи. І тут дуже важливо нам порозумітися стосовно того, яку модель місцевого самоврядування ми бачимо. І відповідно до цієї моделі, вона має бути ця модель стійка, адаптивна, здатна до саморозвитку, внести зміни до Конституції України. Учасники вислухали також пропозиції щодо термінології нових адміністративних одиниць – повіт, округ, район, муніципалітет, префектура. Адміністративно-територіальний устрій тісно пов'язаний із розмежуванням повноважень на місцях і потребує реформування органів місцевого самоврядування. Були запропоновані дві його моделі – трирівнева – громада, район, область та дворівнева – громада плюс область без районних адміністрацій та рад. Аргументи на користь кожної фіксували для формування пропозицій від областей щодо подальшого створення конституційних норм. Місцеве самоврядування повинно бути двохрівневим. Тобто перший і базовий рівень – це об'єднана територіальна громада, а другий рівень – це область. І обов'язкове представлення всіх територіальних громад на рівні області. Тому що сьогодні на рівні області концентруються фінанси. Мова йде про те, що повинні бути обласні депутати, повинні бути депутати ОТГ, а префекти будуть по округам. Питання впровадження на місцях інституту Офісу урядника або префектури також викликало дискусії. Префект або урядник виконує наглядову функцію щодо законності рішень органів місцевого самоврядування. І їм на місцях краще видно, що їм треба робити. Ну, наприклад, я простим язиком кажу, цю дорогу чи ту, відбудовувати цю школу, чи робити опорну школу там, зробити лікарню в цьому місці чи в іншому, бо вони будуть самі економити свої кошти. А що буде робити влада? Вона повинна слідкувати за законністю. Має бути певне державне представництво на саме цьому субрегіональному рівні. Але велике питання – це бюджет району, так, яке дуже турбує наші об'єднані територіальні громади. Вони вважають, що не потрібно, щоб була там районна рада, не потрібен районний бюджет. Так, більшість схиляється до того, що представник від держави, він там може бути. Так, Асоціація міст України, наприклад, наполягає, щоб це був урядник, а не префект. І що він має призначатися саме Кабінетом міністрів України. Процес передання повноважень від влади до органів місцевого самоврядування має фінансуватися державою, зазначили учасники публічних обговорень. Коли у нас скорочується адміністрація районів, у нас їхні органи скорочуються, от їхні повноваження передаються до нас, але ж вони не супроводжуються фінансово. Тобто на сьогодні треба дивитись, можливо, піднімати ПДФО, залишати на місці більше податок на фізичних осіб не 60%, а 70-80%, можливо, до 100%, щоб ми могли в повному обсязі на місці. Дошкільна освіта є питання у нас, так як заробітну плату піднімають вчителям з державного бюджету, а ми на місці повинні симетрично піднімати і дошкільні освіти, які фінансуються з місцевого бюджету. Від кожної області визначили по 6 делегатів, які 10 березня у Києві під час завершального обговорення представлять пропозиції від свого регіону щодо змін до Конституції України у сфері децентралізації. Нагадаємо, реформа місцевого самоврядування та територіальної організації влади триває з 2014 року. Передбачається, що вибори у жовтні 2020-го в Україні відбудуться за новим адміністративно-територіальним устроєм. Для цього процес щодо внесення змін до Конституції має завершитися до липня поточного року. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.